Весело і цікаво. Креативно і сміливо. Інформативно. Розважально і пізнавально. Творчо та драйвово. З понеділка до четверга. З 17 до 18. В прямому ефірі. Нова, цікава. Розважальна, пізнавальна програма. Сьомий поверх. Сьомий поверх. 21 жовтня на годиннику 17.02. В прямому ефірі обласного телебачення програма. Ваша улюблена програма «Сьомий поверх». В студії Олена Гарощук, Роман Матлюк і Станіслав Павлів. Доброго усім дня. Потрібно віддати дань сьогоднішньому дню, адже він такий сонячний, трішки прохолодний, але тим не менш він є крутим. За народним календарем сьогодні день Трифона. Ми сьогодні сперечались, Трифона чи Трифона, але все-таки Трифона. Ось, а в цей час наші предки дуже добре готувалися до зими. Тобто вже відчували, що ось вже прийде справжня зима. Трифон. Ну, я хочу згадати і сьогодні ще одну святу. Маргариту Клітероу, і тому, звичайно, вітаємо з Днем Ангела всіх жінок, які відгукуються на це рідкісне, але доволі гарне ім'я. Отже, хто така Маргарита Клітероу? Вона жила в 16 столітті, належала англійській церкві, але після одруження на йоркському, так, м'яснику, вийшла вона за нього заміж і прийняла католицьку віру. І в своєму домі вона приймала католицьких священників, дозволяла їм правити в їхньому домі, а в той час їх переслідували. І це, до речі, знаєте, що нагадує мені радянський час, коли у нас на Західній Україні переслідували греко-католицьких священників, і дуже багато ревностних парафіян приймали їх у себе вдома, дозволяли їм навіть правити в себе вдома, охрещували дітей ці священники. Таємно. Одужували, і брали шлюб. Молоді люди теж так таємно брали шлюб. Отже, Маргариту за це переслідували. Через деякий час арештували, засудили і стратили. А в 1970 році її долучили до лику святих. І водночас почали вважати її берегинею ділових жінок. Чому? Тому що коли вона ще за життя вийшла заміж за м'ясника, а він через деякий час помер, то вона справу не занедбала, а навпаки, вона взяла в свої руки, проявила всі свої такі організації. Бізнес-леді така була, так, перша. Так, така бізнес-леді, і через короткий проміжок часу вона стала однією з найбагатших в своєму регіоні. А можна якось співвідносити те, що чоловік її не просто так помер? Може, це якесь є співвідношення? Слухай, не шукай, ні, ну це вже кримінал якийсь. Ні, вона ділова була, вона була вірна дружина, слухай, вона була католичка. Вона вірила. Ну, якщо вона приймала вдома священників, то священник, як би вона могла би такі речі зловісні робити? Це жінки. А це чоловіки. Отже, сьогодні день ділових жінок, з чим ми їх, звичайно, і вітаємо. Я хочу зразу сказати, що ділові жінки – це не значить бізнес-леді. Жінки на сьогоднішній день, зокрема в Україні, вони очолюють департаменти, різноманітні організації громадські і не тільки громадські, так? Різні, ну, що вони ще можуть? Ну, я не знаю, мені справи, бізнесу, магазин. Тому, тому це не тільки, щоб ви розуміли, це не тільки для бізнес-леді, це жінок, школами керують жінки, різними, я ж кажу, департаментами, знову ж таки. Сім'ями. Ти знаєш, але жінки. Багато чоловіків не люблять, коли от зараз останнім часом, протягом там 20 років, вже пішов такий актуальний дуже феміністичний рух, коли жінки хочуть більше мати влади, аніж чоловіки. І навіть більше жінок не хочуть, не подобається, вони хочуть бути під чоловіком. Все-таки я зараз не в буквальному плані, але все ж таки, аби чоловік керував. А тут просто зараз жінки дуже беруть на себе уваги, хочуть, як ти кажеш, і в парламенті бути, і керувати і чоловіками, і всім навряд. Шкода, що зараз жінки, які сидять біля екрану, вони не можуть приєднатися до мене. Але вони можуть приєднатися, зателефонувавши або написавши, якщо вони з нами не згодні. Фейсбуку, так. Роман, але я мушу йому пояснити, бо він цього не розуміє. Якщо ви стаєте бездіяльні, розумієш, а жінки бачать, що все стоїть, а треба щось робити, треба дітей годувати, треба зрештою і державу якимось чином піднімати, то ми, звичайно, змушені брати це в свої руки, хоча ми, можливо, цього і не хочемо. Але я не хочете, але й далі але беретесь. Ти помітив, як пришвидшився темп розмови, Олени, відколи ми скажімо, зачепили цю тему. Ну, хочу вам сказати так, от як на мене, чи чоловік, чи жінка, не має значення, хто буде керівником. Головне є життєвий ритм людини і є правильний знаєш, погляд на речі. Ти знаєш, ти можеш бути посередині нас і заспокоювати нас. Давай я тоді таке скажу. Так, має бути певний життєвий ритм, якщо людина може керувати якоюсь справою і вона от дійсно бачить,
бачить правильні шляхи розвитку, то, як на мене, немає значення, чи це жінка, чи це чоловік, чи це обоє. Ну, якось так. Я вас помирив? Майже. Ми продовжимо дискусію, обов'язково. До речі, сьогодні ще одне свято, яке стосується так само і ділових жінок, і чоловіків, ну і взагалі, напевно, кожної сім'ї, тому що майже кожної сім'ї, тому що сьогодні, саме четверта, не сьогодні, а в четверту неділю жовтня, в кінці цього тижня, день, Всесвітній день тещ і свекрух. Тобто день тещі, можемо всіх тещ відразу вітати ваших, тільки сходите, проголосуєте і відразу йдете в гості до тещі. А ти знаєш, між іншим, ти дуже добре згадав це свято, і дуже гарно, що ми можемо сьогодні це поєднати. Я вам скажу чому. Тому що кожна жінка, красива жінка, так? Вона може бути ділова. Ти обрала всіх красивих жінок. Ні, ну всі жінки дуже гарні, я немає, так. Потім майже кожна жінка ділова у своїй справі, так? Тому що кожна жінка якусь справу веде. Вона ділова жінка, так? Попри те, вона ще може бути мамою і одночасно може бути свекрухою або тещою, або і свекрухою, тещою ну, одноразово, тому так. Що може бути мамою і сина, і доньки. І я вам хочу сказати, що в кожному цьому та і дружина. А і в кожному цьому вона, це ж образи, так? І в кожному вона діє зовсім по-іншому, між іншим. Тому що свекруха – це одне, теща – це зовсім інше. О, ти, до речі, я не розумію, в тебе є теж теща. Ні. В мене є дуже добра теща. Роман, давай спочатку. Вона просто зараз дивиться нас, почнемо, так? Знаєш, почнемо, давай, Станіслав, з тебе. Да. В тебе вже є дівчина, до речі. Mm. Вона вже тебе знайомила зі своєю мамою. Звісно, я собі одразу лице зробив. І що? І вона сказала, що ти мамі, мамі сподобався. Напевно, я не знаю. Ну так все одно, мені здається, вона посередник, вона скаже, що щось хороше, і для мами про мене теж скаже, що я не знаю. Побачимо. А ти знаєш, як на початку дівчата кажуть, ой, ти так сподобався моїй мамі, ну це до першої сварки, а потім під час вже першої сварки, ой, вона, мама казала. Вона, моя мама зразу казала. Так що всю правду, що її мама думає про тебе, ти довідаєшся згодом. Ну, а своїй мамі ти вже показувала? Не факт, до речі. Так, да? Не факт. Мені сподобалось. Сподобалось? Просто був посередником. Я теж, скоро вона довідається, напевно, теж через деякий час до першої сварки. Ну, я скажу, що дуже важливо, коли теща вміє своїй доньці пояснити, що от якщо ти щось нарікаєш на чоловіка, то йди собі і вирішуй свої справи. Така теща в мене, така була мама в моєї тещі, так мені розказувала. Тобто твоя теща на твоїй стороні, можна сказати так. Так, коли в нас з дружиною якісь суперечки, і от десь там щось, можливо, в інший бік розвернути, теща каже, так, він твій чоловік, до побачення, де собі вирішив. От але так просто є теща, які завжди на стороні дітей. Це, до речі, це закон, неписаний закон життя. До речі, десь американці робили якісь такі дослідження і виявили, що коли відбувається в сім'ї, в подружній сім'ї, так? Ну, бо взагалі в сім'ї дружба між тещою і зятем, то порівняно з звичайними сім'ями, в цих сім'ях так менше розлучень на 20%. А коли дружать між собою свекруха і невістка, то, до речі, в цих от шлюбах розлучень на 20% більше, аніж у звичайних сім'ях. Тобто, коли вони дружать чи коли, коли вони не дружать? Саме коли дружать. Коли дружать. Але можуть посваритися. Тому що, коли, якщо, не дай Бог, виникає, напевно, ну, на якомусь етапі конфлікт, то все рівно мама сина завжди візьме сторону сина. І тому, до речі, дуже багато жінок, коли віддають своїх дівчат заміж, вони кажуть, ні в якому разі не намагайся стати подругою для своєї свекрухи, бо не забувай, що вона мама сина. Якщо ти будеш їй скаржитись на її сина, то в один прекрасний день вона тобі покаже на двері. І я думаю, в цьому теж є величезна правда. До речі, от стосунки тещі і зяття, знаєш, от в цьому всьому є, як кажуть, Фрейд, так? Це стосунки, ну, не в такому прямому розумінні, статеві, так? Але все це різні... Інколи буває це, ні, так. Це, ну, бувають такі речі. Але це дві різні статі. І коли мама віддає сина, ну, віддає, так? Так. Іншій жінці... Суперниці, яка молодша, краща, яка має більший вплив, вже бо приходить такий момент, коли він вже дослухається більше дружини, аніж своєї мами, тоді між цими двома жінками відбувається конфлікт. Або ні, ну але ти ж сказала, що може навпаки бути, що вони можуть бути друзями. Це до пори до часу. Ти розумієш, свекруха грає добру тьотю до пори до часу, а потім все рівно вона візьме сторону сина.
Ну, але не знаю, я теж по Фрейду, наскільки я знаю, що чоловіки обирають жінок, які схожі на їхніх мамів. От так ти бачив вже свою майбутнє? Не завжди. Не завжди. Ну, я не знаю, ну, приблизно є все ж таки, панує думка, що саме хоче того ж. Ну, якщо не зовнішньо, то саме характером таким, який був її мама, в його мами, вірніше. Ну, я більше вчився коли, про чоловіків. Колись дядь, от у моєї, наприклад, подруги, коли, ну, була така ситуація, коли вони змушені були прийти жити з батьками. Отже, вирішували, з якими батьками, у неї було більше можливостей, у них, тобто була квартира більша, і вони якийсь проміжок часу жили у батьків, ну, дівчини, так? Так от мама, для того, щоб догодину прийшла чужа людина в дім, щоб він себе комфортно почував. Мама йому першому за столом наливала борщ. Вона йому смачніший шматок м'яса ставила. Що ви думаєте, у її мами з татом виникали конфлікти? Тато це теж помічав, і він їй дорікав. А ти йому поклала кращий шматок. Вона каже, це чужа дитина, я хочу. Ну, ти йому поклала кращий шматок. Тобто, розумієш? От, і от скажи, що це не по Фрейду все. Я не знаю, навіть по кінофільмі комусь було краще шукати собі сироту, щоб не було жодних проблем. Ні, по великому рахунку краще, окремо, жити. Окремо? Але подивися, що дуже багато дівчат скаржиться, наприклад, що коли вони одружуються і живуть окремо, то мама чоловіка, переважно мама чоловіка, ну там може й мама, ну мама свою, розумієш, дівчина свою маму швидше приймає, хоча вона теж, що вона втручається в сім'ю, і чоловік приходить після роботи, а в домі ще одна чужа людина, теж не кожному чоловікові це подобається. Залежно, що робить ця чужа людина. Ну, навіть якщо вона готує і прибирає. Навіть якщо готує і прибирає. Ну, чому повинна у вашому домі прибирати інша людина, а не... От, у вас своя сім'я, знаєш, як кажуть? Роман має те, що вона з дітьми сидить, то їм. Час і час. Вона бабуся, вона просто бабуся, вона хоче просто спілкуватися зі своїми дітьми. Ви розумієте, так цікаво, що кажуть, що коли батьки виховують своїх дітей, вони повинні розуміти, що це не бумеранги, а це стріли. Тобто в один прекрасний день вони їх випустять, і назад вони їх чекати не повинні. І якщо ви вже одружуєтеся, то для своїх батьків ви вже не сім'я. Ви члени родини, но не сім'ї. У вас вже своя сім'я. Ти, вона і діти. І впускати в цю сім'ю чужу тьотю з одного боку або з другого, ну, маму, це невірно. Розумієш, тому що, ну, завжди, ну, ми ж розуміємо, тоді я ж тобі казала, о, мама тебе накрутить, накрутить, і ти вже такий накручений, накручений, приходиш додому вже з позицією своєї мами. Ну, ви знаєте, в мене от є одна таке табу, коли ми, ну, я, звичайно, приїжджаю до батьків, коли ми говоримо про якісь речі, я ніколи не говорю про якісь стосунки у своїй сім'ї. Чи про добре, чи про погане стосунки, це є наше. Якісь речі, якісь справи, якісь, можливо, плани, плюс-мінус, які там, можливо, можна ними поділитися. Добре, але не особисто. Тобто я вважаю, те, що ти розказував мені за свою дружину, про те, що у вас відбулося нещодавно в сім'ї, це нікому не розказує. Ну, я це, скажімо так, це ми тільки між нами залишилось, так, це ми поговорили. До речі, прекрасна розмова, але ви знаєте, що в нас є гості, з якими теж потрібно поспілкуватися. Зокрема, бізнес-леді, засновниця волонтерської громадської ініціативи «Свій до свого», мама трьох синів, бабуся для своїх онуків і, отже, свекруха Лідія Аннушкевич. Доброго дня. Пані Лідія, доброго дня. Ви, напевно, нас заслухались, ми заговорили. Я заслухалась, і мені стало, я себе відчула навіть якимось трошки таким чудовиськом. Монстром. Тому що у вас такі були... Ви капаєте? Були... Та це просто. В житті насправді набагато все простіше і складніше. І якщо це не ускладнювати, а просто бути самим собою і спілкуватися своїми дітьми, поважати їх і поважати їхній вибір, то це набагато простіше, бо ви так все заскладнили. Добре, давайте почнемо з моменту, не коли ви невісток прийняли, а коли ви прийшли як невістка до батьків свого майбутнього чоловіка. Як вас прийняли? Мене прийняли дуже гарно, і я дякую. Чому я рахую, що я непогана свекруха, тому що в мене була дуже хороша свекруха, вона була мудра жінка, і вона мене дуже гарно прийняла, вона ніколи не лізла в нашу сім'ю, вона ніколи не була в наших якихось таких справах,
Ну, вона ніколи не вмішувалась в сім'ю, і це саме головне. Ну, це знову ж таки, можливо, тому, що так, як от сказав Роман, що він просто не вводить в курс справи своїх батьків, їхні сімейні стосунки. Можливо, ваш чоловік просто теж оберігав вашу сім'ю від втручання батьків? Ні, я думаю, просто в неї ставало мудрості, от вона була дуже мудра жінка. І вони з Віктором, от моя теща, боже, свекруха, так. Це ви теща, це ви теща. Я свекруха теж. Моя свекруха, просто в них були дуже гарні відносини в мого чоловіка, Віктора зі своєю мамою були просто дуже хороші відносини. І він їй дуже багато про що їй говорив, він міг з нею говорити про будь-що. Але вона ніколи це не переносила на себе, на мене. І ми з нею були абсолютно різні, абсолютно. Хоч кажуть, що вибирають жінку, подібну на маму. Ну, можливо, я не знаю в чому, обоє ми сильні жінки, в цьому ми подібні. А по характеру, по відношенню до життя і так далі, ми абсолютно різні, абсолютно були. Але, тим не менше, ми дуже гарно одне з одним спілкувалися, дуже ми розуміли одне одного, і вона розуміла, що я вибір, вона поважала вибір свого сина, і це саме основне. І я зараз також, я поважаю вибір своїх синів, бо я їх поважаю, я не рахую їх якимись маленькими, нетямущими хлопчиками, які, від яких я краще щось знаю. Вони вже дорослі чоловіки, раз вони знайшли свої половинки, вони живуть, в них є дружини. Тому я не можу вмішуватись, я повинна поважати їхній вибір. Ну так, ми це розуміємо, що ми повинні поважати, але часом одне діло розуміти, а друге діло робити. Порадити. Так. Ви пам'ятаєте, у вас два сини вже старших одружень, так? І на підході вже третя невістка. Так. Коли вперше от старший син привів вам дівчину, і ви зрозуміли, що це він вже має серйозні наміри, от ваше відношення до неї, ви почали прискіпливо до неї приглядатися. Боронь Боже, я знаю всі плюси і мінуси своїх синів, тому я була щаслива, що в них є жінки, які готові розділити з ними їхнє життя. Я це дуже цінувала, я це поважала. У мене не було ніякого прискіпливого відношення ні до кого. Я не знаю. А ви приймали невістку, чи вони зразу пішли окремо жити, ваші молоді? Вони окремо, слава Господу Богу, живуть. Вони всі зразу? Так. Ну, в цьому дійсно величезне щастя. Так. Але, знаєте, я кажу, що дуже багато, от мої подруги розповідають, що дуже от на початках особливо, коли відвойовували свою територію і своє право на чоловіка, мами чоловіків або дзвонили зранку, або приходили навіть якісь сніданки, приносили. Вони хотіли постійно бути важливими персонами в їхній сім'ї. Ви теж такі речі робили? Боронь Боже, я таким ніколи не займалася. В баночках я їсти не ношу своїм дітям. Я навпаки дуже щаслива, коли мене запрошують. Ну, може, тому що я дійсно я не теща, я свекруха. І я щаслива прийти до них, щоб мене чимось смачненьким пригостили. Я якось до цього, я не така класична. Угу. Тобто, але на початку знаєте... Олена сказала, що саме свекруха дуже ревнує до невістки. І, знаєте, це правда чи ні? Була ревність на початку? Мене не було ніколи ревності. Тобто ви одразу так віддали? Ні, я не то, що віддала. Що значить віддала? Я ж не можу казати, я віддала свого сина. Це жах просто. Взагалі, де ви взяли такий термін, що віддати сина? Віддають взагалі-то дочку, а сина ніхто не віддає. От якраз. От в цьому і сказана вся свекруха. Знаєш, як свекруха каже, а я краще борщ готую. Розумієш? І так сина налаштуєш, він каже, а моя мама додає туди те-то і те-то. От моя мама підкреслює. Я вам скажу, якщо буде мудрий син, він ніколи цього не скаже своїй дружині. Він скаже, моя кохана, він скаже, кохана моя, давай спробуємо це зробити. От зробити от так. Тобто, просто повернути іншим боком, не вказувати. Мамин знайшов, так? От мамин викинути слово.
згладити цей гострий кут, і тоді все буде добре. Пані Лідія, а ви намагалися зробити своїх вісток своїми подругами? Вони в мене подруги. І тому, коли я послухала про ці 20%, мені зразу стало страшно. Але в мене мої невістки фактично мої подруги. Але вони не є такими подругами, наприклад, щоб сказати, що це дві подружки. У нас такого немає. Але ми дуже багато з чим ділимося. І я їх якби розцінюю такими, ну, я їм допомагаю завжди. І вони мої подруги. Наприклад, з середущою невісткою ми цілий рік ходили в одну групу, вчили англійську мову. Тому, але в нас не було якогось конфлікту, абсолютно, розумієте? Ми беремо до уваги. Але в мене і нема такого, що я настільки подруга, що мені треба, щоб мене там невістки називали мамою, чи там не знати о, як. До речі, як абсолютно. Ви до цього відноситесь? Наприклад? Я до цього відношуся. В мене є діти, троє дітей, які називають мене мамою. І мені не треба, щоб мої невістки називали мене мамою. Вони мене називають Лідія Ярославівна, і я щаслива. Я нормально, я, розумієте, не можна якось переносити. Ну, мені здається, що проблеми людей, коли вони хочуть своїх дітей і своїх невісток якось приватизувати. У мене цього немає. А знаєте, мені, чому ми вас сьогодні покликали? Тому що, наприклад, ви зараз такі речі говорите, я розумію, що ви сучасна дуже... свекруха, так? Ви все-таки сучасна, знаєте, немає отої такої класичної свекрухи, так? Але незважаючи на те, що ви людина бізнесу, ви ділова жінка, так? А таким жінкам притаманно бути власними, так? Вони лідери, і вони всюди хочуть домінувати. І тому мені дивно, що ви в цих стосунках попустили тут, якби, свою владу. Ну, тут питання не у владі, питання в тому, чи довіряєте ви своїм дітям. Оце саме основне. Якщо ви довіряєте своїм дітям, ви завжди будете, не будете над ними куркою. Я ж не курка, я своїм дітям партнер в якійсь мірі, розумієте? У мене такі відносини. І це не означає, що я там бізнес-леді, яка ногами двері відкриває. У нас командна гра, я командний гравець. І, може, того, що я маю, крім сім'ї, ще багато і захоплень, і бізнес, і все, мене багато що цікавить, може, того у вас немає часу мене, на це все? Мене не стає часу, щоб я займалася і перебирала кісточки, що приготувала моя невістка. Навпаки, я така щаслива, коли вона щось смачненьке приготувала, мені принесла, Боже, це взагалі щастя. А не були такі моменти, коли невістки хотіли вам поскаржитись на ваших синів? Ну, звичайно, але це не то, щоб поскаржитися. Ну, нас же все рівно, це ж сім'я. Ми є різні відносини, але на чиїй я буду стороні, я зазвичай все-таки, тут в мене включається феміністка. Тому що я рахую, що в Україні особисто в нас не захищена жінка. При всьому тому, що ми тягнемо дуже багато, але жінки в нас не захищені. І тому я виховувала своїх синів, щоб вони були все-таки, ну, такими мужчинами в своїх сім'ях. Ви довгий час перебували в декретній відпустці, тому що у вас хлопчики народжувались, ну, майже один за одним, так? І ви тривалий час їх виховували. 12 років, здається, ви були так. В декретній відпустці, але так? Це, напевно, не тому, що вони один за одним. У нас період був досить великий, але просто це були 90-ті роки, коли просто роботи не було. Я працювала на арматурному заводі інженером, і арматурний завод розвалився, роботи не було, садочків не було. Це просто я попала в такий період часу, коли я десь змушена була вибирати між тим, між сім'єю і роботою, і однозначно я вибрала сім'ю, тому що, ну, це був такий час. Зараз набагато простіше. Ну, ви були захищеною, тому що у вас був все-таки чоловік, який забезпечував сім'ю, але прийшов момент, коли ваш чоловік пішов на державну службу, і вам довелося очолити той бізнес. Як ви наважились? Ви взагалі-то займалися тим до того? Ну, по-перше, це сімейний бізнес. Коли є сімейний бізнес, то хочеш чи не хочеш, то до того і під час того ти мусиш всім займатися. Це по-перше. По-друге, в мене завжди були якісь лідерські такі якості, і я не боялася. Хоча 12 років, поки я... в мене три сина.
Трясина – це, якщо ти вмієш зробити порядок своїй сім'ї, і чоловік в мене теж непростий такий, знаєте, такий… А ну, де простих ви бачили? Простих складний. Взагалі не існує. Такий, що теж треба до нього підхід мати. Тому якщо я змогла навести лад своїй сім'ї, то, звичайно, мені вже було не страшно йти в сімейний бізнес. Хоча перший рік це було дуже непросто. Я все рівно мусила відвоювати. От де мені треба було відвоювати свій простір, це, звичайно, в цьому сімейному бізнесі, в якому, в принципі, всі вже стояли на своїх місцях, і я прийшла. Угу. От тут цілий рік мені знадобився. Їм треба було сприймати вже не чоловіка на посаді, а жінку. Все-таки, ну, тому що вони все рівно в них, ну, сприймали мене спочатку як жінку, дружину боса. Так, дружину боса. Угу. А я все-таки хотіла, щоб вони мене сприйняли як боса. Пані Дія, от ви маєте досвід і такий багаторічний мами, такі повністю тільки мами, ну і потім бізнес-леді. Як ви вважаєте, взагалі, жінці потрібно, окрім сім'ї, іще мати якусь роботу, а ще, крім того, іще її очолювати? Це ж надзвичайно складно. Чи все-таки для жінки на сьогоднішній день треба робити пріоритети в сторону сім'ї? Це кожна жінка, це індивідуально, однозначно. Це не можна, ну, не можу сказати, що комусь підходить це, другому підходить інше. Я не можу сказати тільки біле або тільки чорне. Кожна людина, я думаю, що це на різних етапах життя ми шукаємо себе. Просто не треба зупинятися. Наприклад, я впевнена 100%, що якщо б я ті 12 років не віддала своїм дітям, мені б зараз було б набагато більше проблем з дітьми. А тоді, коли я займалась вихованням дітей, і я рахую, що в мене діти гарно виховані, і вони нормальні, виросли діти, і я від цього надзвичайно щаслива, і коли вони вже стали на ноги, я пішла в бізнес. І тоді я сказала: хлопці, тут уже я починаю вас вчити самостійності повної. І все, і вони сприйняли мене вже, ну, вони мене відпустили, і я їх відпустила. Тому що не можна сидіти весь час і якби давити на дітей. Потім, зараз тим більше, я бізнес само собою, мені вже громадська робота цікава також. І я також себе в цьому знайшла. З 14-го року я, ну, десь трошки переживала, бо також жінка Анушкевичуса. І до мене було якесь упереджене відношення, але я переборола це упереджене відношення, і я пішла і вже стала волонтером, зробила цю групу волонтерську, яку ми, як ми, і розумієте, весь час життя міняється, і треба просто мінятися, тому що якщо ти зупиняєшся на тому, коли в тебе були діти, яким було 3 роки, 5 років, 10 років, і ти такою ж самою залишаєшся, коли вже твоїм дітям 30 років, тоді вже це погано. Пані Лідія, ви сказали, що ви є засновницею волонтерського громадської ініціативи «Свій до свого». Чому така назва і чим ви взагалі займаєтесь? Це «Свій за свого», це волонтерська ініціатива, вона, в принципі, працювала дуже потужно 14-19 роки, напевно, тоді, коли саме найбільша була потреба допомоги нашій армії. Зараз ми вже якби працюємо набагато менше, тепер, ну, тоді просто це було нон-стоп. 14-15-16 – це взагалі якийсь такий… У мене тоді бізнес відійшов на другий план. Я займалася тільки волонтеркою в більшості своїй, тому що то був такий час. Ми займалися допомогою армії. Зараз це вже менше, зараз просто нема тої потреби. Зараз інші виклики, і зараз, мені здається, більше потрібно займатися, напевно, якоюсь просвітницькою роботою для того, щоб наша країна трошки розвивалася в тому напрямку, яку ми хочемо. А в мене питання до вас знову, як до жінки. А ну, у вас хто? Внуки чи внучки? Хто? У мене два внука. У вас одні хлопці народжуються. Ну, ті, хто стежить за цим, роблять якісь аналізи, кажуть, що все-таки мами хлопчиків, вони відрізняються від мам
дівчаток, тому що хлопці потребують зовсім іншого виховання, і мами поряд з ними стають більш такими теж з чоловічими такими рисами. Вони такі дуже сильні, вольові. Як вам то здає? Навістки, мабуть, такі самі мають. Ну так, однозначно. А скажіть, чи допомагаєте ви, чим ви допомагаєте своїм синам, навісткам? Я, як колись шуткувала моя мама, я бабуся по виклику, якщо тільки щось треба, я зразу бігом біжу, і на мене завжди можна покластися. Тобто скажіть, якщо от ваші діти хочуть сходити в кіно і потрібно залишити внука, то ви... Та звичайно. Ти хочеш своїх віддати, чи просто я зараз... Ні, просто я маю досить, я от порівнюю. В мене внуки живуть зараз в Литві, але як тільки треба, наприклад, було, я зразу, я можу собі дозволити все тут лишити і поїхати туди, коли треба. Оце бабуся в Литву зганяти. Звичайно, тому що, наприклад, теща не може собі це дозволити, мама моєї невістки, бо вона прив'язана більше до роботи. Я така вільніша, і тому я можу все залишити і поїхати туди, і бавити дітей, скільки треба. Тут однозначно пріоритети внуки. Пані Лідія, я думаю, що наші глядачі, які щойно слухали нашу з вами бесіду, напевно, дуже багато дівчат позаздрили. І теж, напевно, хочуть таку свекруху, як ви. Що ви можете порадити жінкам, які не сьогодні, а завтра стануть свекрухами? Що їм потрібно зробити, щоб не зруйнувати молоду сім'ю, а навпаки зробити її міцнішою? Ну, я думаю, що просто, я ж кажу, поважати одне одного і все, не пхатися в сім'ю. І я думаю, зараз, знаєте, ви ще от говорите якимись такими трошки, мені здається, зараз все міняється. Міняється життя. І якщо раніше ми думали, що ми самі розумні, ми можемо вчити наших дітей, то тепер я бачу, скільки мої діти можуть вчити мене. І якщо б тоді, наприклад, коли я була молодою мамою, було стільки літератури цікавої, стільки можна було всього взяти, я була б набагато кращою мамою, однозначно. Тепер я можу багато чого, простір інформаційний дуже відкритий. Крім того, ми не маємо вже такої залежності, наприклад, нема в наших дітей такої залежності від нас, як тоді було. Бо ми були трошки бідніші, нам було важче. І тому зараз, просто поважати одне одного і все. І, наприклад, я не можу казати, що я розумніша від моїх дітей. Я не розумніша від моїх дітей. Я не набагато краща мама, ніж, наприклад, моя невістка. Я не можу сказати так, розумієте? Поважайте одне одного і все. А ви відчуваєте себе берегинею? Ви робите в родині якісь такі дні, там, якісь урочистості, коли ви збираєте всіх своїх синів, всіх своїх невісток за одним столом? Ви таке звичайно робите чи ви вже не робите таке? Ми робимо, однозначно. Наприклад, та сама Коляда, ми від цього не можемо відійти. Тобто цих традицій ви тримаєте? Це є, обов'язково. Це є. І це добре, тому що ці традиції ми переносимо, ми це переносимо далі, ми ділимося з ними. І я від цього щаслива, коли в мене внуки колядують, я щаслива. Коли невістки мої колядують, я щаслива. Сини колядують, я також щаслива. Отже, ви сучасна свекруха, але та свекруха, яка цінить традиції своїх предків і намагається це передати своїм дітям. Пані Лідія, ми щиро дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли, приділили нам час, бо розуміємо, наскільки ви зайнята людина. Бажаємо вам успіхів у вашому бізнесі. Ну і, звичайно, щоб невістка, яка незабаром прийде у ваш дім, нова, щоб вона теж була не гіршою за попередніх. Успіхів. Вона не гірша. Успіхів вам. Дякую вам за запрошення. За кілька хвилин в нашій студії нова гостя. Не впізнали? Це ж я, Карл Ольбрехт Віктор Ігнасіо Діонісій 19, більш знаний як Ковід. Коли мене вигнали з Китаю, я прийшов у Європу ще геть молодим і зеленим. Я мав придумати, як зміцнити і феєрично продовжити своє турне. Бо ж самою лише лихоманкою і кашлем вже нікого не здивуєш. І я придумав. Я заволодів людськими емоціями. Страх. Байдужість. Який ідіотизм цей карантин? Ненависть. Виселяйтесь геть, зараз. Тепер вже нічого не може завадити моєму пануванню. Оце що? Чи потрібна вам допомога? Може в магазин сходити?
Доброта? Сусіди, до аптеки за рогом завезли маски. Я зараз тут, комусь взяти? Щедрість? О, ні, тільки невдячність. Пандемія закінчиться, а пам'ять про людські вчинки залишиться. Переможемо коронавірус добрими вчинками. Школи і дитсадки закрили, щоб зупинити вірус. Час для супергеройських справ вдома. Підтримай близьких. В інтернеті або телефоном подзвони бабусі з дідусем. Знищуй мікроби. Допоможи батькам прибратися вдома. Надай батькам можливість трошки відпочити. Щодня дізнавайся щось цікаве і розповідай про це друзям. Дружба – справжня суперсила. Вчасно роби домашні завдання. Бути розумником – круто. Щодня роби зарядку і пий багато води. Все це – твоя супергеройська сила в особливий час. Ролі першого плану змінились. Лікарі, медсестри, санітари. У головних ролях звичайні люди, від яких раптом залежить усе. Хочуть вони цього чи ні? Щодня вони ризикують своїм життям, безпекою своїх родин, здоров'ям своїх дітей, щоб рятувати наших. Ми відступаємо на другий план. І все, що нам треба робити – бути свідомими та відповідальними. Хочемо ми цього чи ні? Герої нашого часу, втомлені і суворі, щодня йдуть у переповнені хворими приймальні інфекційних, знаючи, що це ще не кінець. Бути вдячними всім медпрацівникам – це найменше, чим ми можемо їм допомогти. Ми з вами. Ми дякуємо вам. Ми віримо у вас. І чекаємо лише добрих новин. Це програма «Сьомий поверх». Ми продовжуємо прямий ефір і вітаємо з ним ангела всіх Маргарит та говоримо про свято тещі та свекрухи, яке щороку відзначається в четверту неділю жовтня. От щойно на студії була Лідія Анушкевичес. Ну, ідеальна теща, як мій погляд. Свекруха. Ну, я думаю, що це швидше, знаєте, виняток, аніж правило. Тому що все-таки, особливо свекрухи, вони доволі прискіпливі жінки. До речі, ще у Глазового Павла, знаєш, була така гумореска, яка так, здається, і називається «Теща і свекруха». Будете мати бажання, можете зазирнути, навіть, напевно, в Ютубі десь є. Ні, я не буду розповідати гумореску. Там просто мова про те, що, знаєш, дві куми зустрілися, і вона питається одна іншу, що от я чула, що твій син нещодавно одружився, завівся сім'єю, що, напевно, він дуже щасливий. Вона каже, дійсно, він одружився, але він нещасливий, тому що жінка нічого не робить, тільки за собою дбає, ні борщу, ні супу йому не може зварити. А вона каже, ну, а дочка, в тебе ще дочка ж. А вона, от дочка наша гордість. Вона вийшла дуже, каже, вдало, але їй дісталася дуже погана свекруха. На кожному кроці її допікаєш, вона ні борщі не варить, ні це, тільки за собою доглядає. Тобто, розумієте, з позиції все-таки мами завжди беруть, знаєш, сторону своїх дітей. Але я знову ж тобі хочу сказати, у пані Лідії сини живуть окремо. Це теж тут є маленький, знаєш, величезний, не маленький, а навіть дуже великий плюс. Я по собі знаю. Тому що якби вони жили, якби вона жила зі своїми невістками в одній хаті і ділила з ними одну плитку і одну кухню, от тоді би невідомо, як би їхні стосунки розвивалися. Просто я не знаю, як в якій сім'ї, але от просто прийнято так, що наші старші завжди мають вчити молодших. Це ще, мабуть, якісь, ну, все-таки… Стереотип такий. Це вже застаріли, це стереотипи, і їх потрібно міняти, потрібно ламати. Тобто всі ми знаємо, всі ми от розуміємо, що на сьогоднішній день дуже багато молодих людей є дуже успішними і можуть ще навчити багато
багатьох набагато старших від себе. Тобто, якщо людина на певному, в певному але віці... Але старша людина, яка прожила, вона завжди каже, я прожила життя, я знаю краще, це життя... Не завжди. От пані Лідія не казала так. Так, да, бачите, вона легше відпустила. Ну, я кажу, тому що все-таки вона доволі молода, свекруха, вона, напевно, дуже рано родила своїх дітей, тобто вона надто сучасна, знаєш. Люди вже з таким з досвідом, з віком, все-таки у нас це генетично закладено, що ми дійсно завжди у всьому намагаємося повчати молодше покоління. Хоча теперішнє покоління не дається, воно не дається. Знаєш, ще моє покоління якось ми змушені були, тому що дійсно були, як каже пані Лідія, залежні матеріально десь, а відповідно і житло. Житлова площа найбільше, мабуть, вирішувала. Ти приходив до батьків жити її або його, розумієш, і ти змушений був десь промовчати, десь проковтнути, десь подушку поплакати, але стерпіти. А тепер... Спити, покурити, як а тепер кому дійсно, виходимо. Ви вже молоді люди найбільш незалежні, і в такому разі у вас є своя думка, яку ви можете відстоювати. Так, точку зору твою послухали, мою ще почуємо, напевно, в кінці. Пані Лідію Янушкевичу теж почули, і зараз я хочу почути думку. Зокрема, ми всі, і, напевно, ви, точку однієї з теж, а саме Галини Мартиненко. Доброго дня, пані Галина. Доброго, дивіться, у нас дискусія ведеться сьогодні протягом цілої програми. Кожен має свою точку зору. Ми хочемо почути вашу. Можливо, когось ваша, ну, наша точка підтримує когось або спростуйте та якісь факти. Пані Галина, як... знаєте, я ще хочу наголосити, що це свято спочатку, так як казав Роман, все-таки це було свято тещі. Так, тільки. Тільки тещі. Потім ж, ну слухайте, це, напевно, ми якась свекруха, які, свекрухи якісь почали, напевно, робити бум. Ну, бо, от це з феміністичної точки зору. Знову ж, я казав, що вони. І тут відстояли теж собі, розумієте, частину свята. Так. Ну, наразі ви ж теж колись були невісткою, так? І, напевно, ви, коли ви виходили заміж, бо ми одного покоління, то ви, напевно, все-таки пішли в прийми, чи ні, чи як? Ви знаєте, дійсно, великий фактор, визначний фактор в сімейних стосунках – це є окрема жилплоща. Нам теж так свого часу з чоловіком, коли ми одружилися, повезло, можна сказати, що ми одразу мешкали окремо від моїх батьків і від його батьків. Він у мене з Буковини, здалеку, ось, ну не дуже здалеку, але все-таки буковинець. І, звичайно, що ми туди їздили в гості, там нас дуже гарно, щиро по-буковинськи приймали. Мама чоловіка зразу до мене гарно ставилася. Не було такого, щоб ми там щось, не якісь непорозуміння були. Ну, напевно, що інтелігентні люди, мама вчителька, знаєте, молодших класів, уміння створювати атмосферу, уміння спілкуватися дуже багато давало в наших, скажімо, стосунках. Тому що, коли я тепер згадую наші стосунки, то, звичайно, що я, можливо, навіть була така трошки колючіша, така, як їжачок, знаєте. Молода просто ще була. Так, ну, тому що... Все-таки мама віддала свого, так як ви казали, віддала свого сина. Так? Ну, так і є це, правда. Так. І тут я прийшла, як ви кажете, конкурентка молода. Але мені дуже сподобалася сторона мого чоловіка. Він сказав, це моя Галина, я її люблю, і я нічого не хочу чути поганого про неї. А бачите, а тут можна теж поставити плюс його мамі, що вона виховала його як самостійну людину, і прийшов момент, він зміг захистити своє. Так, оце поняття в нього своє, що це моя Галина, бачите, моя. І от пані Ліда дуже гарно була сказала, що є такий момент, що, ні, це ви сказали, власне, що кожна створюється сім'я окрема, разом ми родина. Всі, і мої батьки, і його батьки, там, сестри, брати і так далі, це все родина. Але у нас вже маленька сім'я, у нас вже зароджуються свої стосунки. Ну і такі наші стосунки, скажімо, добрі, хороші. Ми обидвоє педагоги з чоловіком, виховали донечку. У вас одна єдина донечка, так? Бог дав тільки одну доцю. Хотіли ще дітей. Ну, але як там розпорядилися на горі, так і склалося. І ось наразі прийшов день, коли вона привела. Так, коли вона привела
хлопчика, з яким ми познайомилися. Знаєте, ми трошки хвилювалися, вона у нас вийшла, скажімо, не в 20 років заміж, трошки пізніше. І ми вже так хвилювалися, всі її подруги, вже дехто й по другому разу одружується. А чого хвилюватися, я не розумію. А раптом хлопців не стане. Краще, хай вони хвилюються, ті, хто по-другому разу виходить. Але насправді це знову ж той стереотип, від якого потрібно виходити, не спішити, подумати з головою. Так, правильно, вона казала, мамо, ну нема за кого. Наразі, от нема за кого. Щоб я подивилась на хлопця, так, і я зрозуміла, що він мій, я в нього закохалася. Ну і прийшов час, так і склалося. Знайшла вона собі парубка, звичайно, що одружилися. Ви знаєте, ми так з чоловіком тішилися. Ну, я не знаю, чи тому, що причина в тому, що в нас все-таки пізніше виходила заміж, не в 18 років, не в 20. Ви тішилися самій людині, яку вона привела, чи просто вже нарешті відпустили? Сама ситуація, що ось у нас буде син. Не зять, у нас буде син. Це дуже важливо. Насправді. Він каже вам, мама? Пані Галина, а каже. Хоча не зразу, і я не настоювала, бо до цього треба звикнути, в нього своя мама. Пані Галина, але так. Це теж такий стереотип, яким, напевно, ви давліли на свою дитину. Тебе вже всі заміж вийшли, подруги, вже по другому разу, як ви кажете, а ти ще не заміжня. Вам не здається, що ви на неї теж тиснули, і це теж, напевно, невірно? Ну, ми ж до неї не приступали з боєм. Ми питалися, дитинко, дорогенька, ну коли ж ти вже приведеш? Ну, розумієш, пиляли кожного. Ні, в якому разі. Коли ж ти нам приведеш свого обранця? Мамо, ще не час. Ну, все. А потім дочекалися. А от оце мені, до речі, подивіться, це теж проблема українських жінок, мені здається. От погляньте, наприклад, на принців уельських, які у них, до речі, дружини, що в одного в 30 років, так? І в другу, в 30 чимось, там, здається. Але які відношення до Кейт Міддлтон і до другої? Ні, це інше питання. Але просто, що вони вийшли заміж, вже дівчатам було по 30 років. І вони, ну, друга вже за принці повиходили заміж. Яка трагедія? Ніякої трагедії. Абсолютно. А у нас в українському народі чомусь вважається, якщо дівчина не вийшла до 25, ну, прямо вже стара діва і все. Ні, справа в тому, що ті вийшли за принців, а у нас... В Україні принців нема, у нас гарні хлопці є. Так от, моя дочка дочекалась хорошого хлопця, слава Богу. Ну і тепер у нас двоє внуків. Він прийшов у Приймі, чи вони теж окремо жили? Теж окремо. Спочатку трошечки так не було одразу, де мешкати, хотіли окремо. Ну, то трошечки жили у бабусі. Ну, тільки не з вами. Ми просто тут не мешкали, тоді ми жили у Калуші. А, зрозуміло. Ми жили тоді в Калуші, і коли наші діти одружилися, і вже донька потім вже, коли чекала дитину, сіли ми з двоє з чоловіком і кажемо, бо мої батьки тут мешкали, у Франківську теж. Бо так, як кажу, по направленню колись поїхали в Калуш на роботу, і так і працювали ціле життя. А прийшло так ситуація, і кажу, що ми тут робимо? Діти у Франківську, будуть онуки. Що ми тут двоє з тобою будемо робити? До кумів можна приїхати в будь-який час, до своїх друзів. А дітям треба бути коло дітей, хочеться допомогти. Тим більше є можливість, є квартира, це ж не то, що приїхати десь тут знімати квартиру чи ще там. От. І ми так вирішили, знаєте, думка була обидвох одинакова, і нам дуже добре, що наші внуки. Пані Галина, але ви не намагалися втручатися, особливо в перший період, ну, півроку, можливо, рік, в їхню сім'ю? Ви зайвий раз їм не телефонували, не приїжджали, чи навпаки ви це робили? Ми одразу фактично приїхали, через півроку перебралися до Івано-Франківська, але такого, щоб ми втручалися, щоб ми повчали, як то все кажуть, знаєте, повчали. Я вважаю, що не було. Хіба би спитати дочку і зятя. Як вони це з історії сприймали? Нам здавалося з чоловіком, що ми так тримаємо нейтральну сторону, стараємося, щоб вони порозумілися, щоб вони знайшли одне в другому точку опори. А ми вже тільки будемо допомагати. Ну, ми почули вже, яка ви були невістка, а от яка ви теща, ми так і не дізналися, яка. Ну, я розумію, що ця думку треба питати зятя.
Але якщо його немає, як ви себе вважаєте? Ні, ви знаєте, є другом? А можна я запитаюся таким чином? Якби наразі ваша донька з зятем посварилися, і донька би прийшла до вас з тим, що вона прийшла до вас жити якийсь проміжок часу, що між ними такий розрив, і вона хоче у вас пожити. Ваша реакція на цю ситуацію? Дуже що б ви зробили? Дуже було б сумно, звичайно, з цієї події. Дуже було б сумно. Хотілося б зрозуміти дочку і направити її в правильне русло, щоб вона не робила дурниць. Ви б її прийняли, так? Чи хіба ні? Переночувати. Хіба переночувати, бо вже пізно з дітьми мусиш десь бути, ні? А далі, дитино, в тебе є своя родина. Вирішуйте проблеми двоє, бо ви сім'я, ви обидвоє вже єдине ціле. От все ж таки, повертаючись до мого питання, просто, ну, у нас така є традиція, можна сказати, стереотип, що зяті теща ніяк не можуть вжитися, вони завжди сваряться, то ну, і теща... Навпаки, що навпаки? Це свекруха з невісткою завжди лається, а теща... Тут прям не знаю, всі люблять тещ свої. Навпаки кажуть, що теща... Я наступний раз свого тата приведу на ефір. Там контенту такого, що дай Боже, хоч відбавляй. Там просто, я думаю, привели, ми могли б ще одну продовжити програму. Ну, я не знаю, ну, всі анекдоти про тещ йдуть. А у тому-то і справа, що про свекруху не йде, тому що свекруха надзвичайно, напевно, так вороже це сприймає, що про неї навіть бояться сказати зле слово, розумієш? А теща, вона така поблажлива, вона посміється разом з тобою і далі мирно почнете співіснувати. Так чи ні? Ну, мені здається, що навпаки. У нас до конфліктів ніколи не доходило, таких навіть ситуацій не виникало. Толерантно до всього ставимося. Як зять до нас з чоловіком, так, звичайно, ми до них ставимося, зокрема, до нього. Дуже шануємо, поважаємо, тому що він батько наших внуків. Ми тішимося і гордимося. Пані Галина, а не було такого моменту, коли ваш чоловік почав, можливо, десь ревнувати вас, що ви надто прихильно ставитеся до зяття? Були такі якісь моменти? Ну, можливо, не було, тому що ви разом не жили? Напевно, що так. Але коли народилися внуки, перша особливо внучечка, коли народилася, ми ж там з раночку були до ночі. Ви вважаєте, це вірно? Це правильно? Вони просили, кликали. Трохи було заважко. Знаєте, бо одразу і мешкали окремо, і все, знаєте, трошки було їм заскладно. Це була просто наша допомога. Абсолютно не для того, щоб вести якісь примудрі розмови, це була фізична допомога. Тоді інше питання, чи, от, наприклад, хотіли вони вас дуже на внуків, щоб ви їх бавили, а от свекруха, от як ви ладили з нею? Ну, була відстань велика, розумієш? Там тільки ми тут, а мама зятя мешкає у Франківську. Вона... А, ти це про це питаєш? Так, так, про так. Це? Ага. Ні, ага. Не знаю, дав Бог розумну жінку в сваки. Тобто, ну, дуже якщо приємно. Підсумувати в загальному програму, то все, ну, в більшості залежить від жінок. Якщо мудра жінка, то все буде добре. Ну, пані Галина має педагогічну освіту, бо ми ще і чоловік теж педагог. І чоловік це теж дуже багато, яка ж пояснює. Ви знаєте, мабуть, дуже гарну пораду одразу, як діти наші одружилися, сказав мені мій чоловік і нам. Так ми порадили. Ну, він мені каже, ти знаєш що, давай не будемо робитися такими родичами, сватами, так якби ми були найрідніші. Рідні діти. А ми толерантно відносимося одні до других, шануємо, поважаємо, але не стараємося, як то кажуть, і на обід прийти, і на вечерю, і зранку певна сказати доброго ранку. Все рівно так. Але запросити... Ні, так питання ма, всі свята, все це все було разом, це навіть питання ма, це є, це все. Ну, шкода, що цього року не стало нашої сваки. Теж Галина називалася, дуже приємна жінка. Ну, так склалося. На сьогоднішній день ви являєтеся вже берегиною таких оцих цього роду. Такого, так, якби... Ще бабуся є. Ще є бабуся нашого зятя, пані Оля. Мудра жінка, розумна, строга, але розумна. Це, знаєте, коли поєднується строгість і розум,
Тобто нема оцього баловства, то вона... буде результат, так? Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, чи от, ну, все-таки буває з точки зору досвіду якась ситуація в дітей, яку от ти розумієш, що ти хотів би трішечки виправити. Чи є щось таке от у ваших дітей, в сім'ї ваших, вашої доньки? Має звузи, щоб я хотіла щось виправити, так. Змінити, так? Так. Мається на увазі. Ну, і чи ви даєте якусь свою пораду, чи ви... Ну, хіба можу висловити тільки свою думку. А щось конкретне, якщо чи є? Такого немає, що дитину зроби так. Мила моя, ну послухай мене і зроби ось отак. Ніколи в світі. Я можу сказати, я би на твоєму місці, можливо, поступила так, але у вас зовсім інакше сім'я. Ну, це то саме, просто іншою формулювання. У тебе своя сім'я, ти знаєш свого чоловіка, знаєш своїх дітей. Так, можливо, я би на її місці поступила по-іншому. Зробила б, ну, вчинок інакший. Вона вже доросла жінка, він дорослий чоловік, вирішують, як в певній ситуації, як їм поступити, як з дітьми, як з нами і так далі, і тому подібне. Ми дуже тішимося, коли у нас є сімейні обіди, коли вони до нас всі приходять, або коли ми йдемо до них. Шкода ж, цим коронавірусом воно трохи зменшилося, з цією бідою нашою. Ось, у нас була дуже гарна традиція, ми взагалі родиною збиралися на перше Різдво, як то говориться, на католицьке Різдво. Ми завжди з родиною збиралися у когось. До когось їхали. От я снята народом, чи та тут у нас у Франківську, чи де, чи... Ну, тут... Вся родина з'їжджалася до тих людей. І кожного року було дуже цікаво. Щось дивилися, якісь там відео, ще щось переглядали, які там успіхи. Ну, склали генеалогічне дерево нашої родини. Хлопці наші попрацювали, племінники. Ну, знаєте, так приємно. І от минулого року перший раз ми мали на Великдень зустрітися, і ми не зустрілися. Чекаємо грудня місяця, дасть Бог, може буде легше, може побачимося, все-таки родина зустрінеться. Це, ну, наразі ми так розуміємо, зачепили вже карантинний момент, так, і ми хочемо скористатися цією нагодою і знову звернутися до наших глядачів, сказати, що бережіть себе, не забувайте про дистанцію, не забувайте щоразу мити руки, тому що, на превеликий жаль, вірус є, і як нам прогнозують вчені, науковці, що він буде ще аж до кінця весни. Тому намагайтеся не захворіти, бережіть себе, а відтак і бережіть своїх рідних. Ви знаєте, все-таки я от дуже часто порівнюю, зараз ж дуже багато наших жінок, і дівчат живуть і працюють в Італії, дехто навіть наважується вийти заміж за італійця, хоча потім, можливо, через якийсь проміжок часу дуже шкодують про це, бо все-таки наші або чоловіки... Або не шкодують, ні, більше шкодують, тому що наші чоловіки більш такі, все-таки, мені здається, більш такі відповідальніші, більш такі незалежніші, тому що, і кажуть, якщо ти одружуєшся на італійці, це відтак має на увазі, що ти одружуєшся на його мамі, бо вона буде завжди присутня у твоїй сім'ї. Нашим жінкам, на щастя, мені здається, таки дійсно вистачає мудрості. А можливо, тому що ми вже стали краще жити і маємо можливість жити окремо від батьків, так. Все-таки вистачає терпіння і розуміння того, а ще від наших чоловіків, знову ж таки, що вони вміють захистити свою сім'ю від своєї мами. Кайдашевої сім'ї не буде. Не буде. Ми наразі, можливо, це нам так просто пощастило, що ми сьогодні таких гостей запросили, у яких все в сім'ях гарно. Зразкових. А зрештою ми тільки чули одну сторону, а зрештою ми чули тільки з вами одну так. сторону. Варто було б з того боку екрану поспілкуватися із нашими, скажімо, ну, з моїм зятем. Але, пані Галина, сьогодні все-таки не сьогодні, але в цю неділю, так. яка буде, окрім того, що ми підемо голосувати, маємо можливість привітати зі святом і тещ, і свекрух. Тому не забудьте, і 25 жовтня неодмінно купіть своїм другим мамам, бо це все ж таки мами, якісь квіти, якісь солодощі. Зробіть собі таке невеличке родинне свято. Роман, це теж тебе стосується, і тебе теж, Станіслав. Хочу тобі це все ще, але ти вже можеш підлизуватись, уже можеш підлизуватися. Всім бажаємо гарного, гармонійного вечора. Зустрінемося завтра в прямому ефірі на телебаченні «Галичина» на 7-му поверсі о 17-й годині. До зустрічі!